Чернігівгаз продовжує позбавляти людей блакитного палива. Мешканці будинку по вулиці Пирогова 1 вже 11 днів відключені від газопостачання. Відключили газ людям після того, як вони в черговий раз відмовилися від встановлення загальнобудинкового лічильника. Все було спокійно до 4-го числа, вечором після обіду, уже коли люди повернулися з роботи, пізно вечором з'явилося об'явлення, що утром будуть проводитися роботи. Вот по дому, и будет установлен счетчик. Мы утром вышли, опять отстояли дом. Они ни с чем уехали, мы разошлись. А где-то вот полтретьего, в три часа я включаю газ, газа нет. Мешканці додали, що замість загальнобудинкових вони бажають встановлення індивідуальних лічильників. Ми не відмовляємося від індивідуальних счетчиків. Ми навіть писали об этом заявлення, що просимо нам встановити в кожну квартиру індивідуальні счетчики. До 18-го року время є. Так що просимо, милості просимо. Каждый должен платить за то, що він потребляє. Тобто, наші такі позиції, ми хочемо, щоб все було по справедливості. Якщо ми йдемо в Європу, то ми повинні по-європейськи, законно, на основі документів, а документів у них нету ніяких. Ніхто нам, по крайній мірі, нічого ще поки не предоставив. У Чернігівгазі ж заявили, що відключення пов'язане із несправністю прибудинкової газової труби та ніяк не з відмовою людей від загальнобудинкового лічильника. Проте точну дату відновлення газопостачання у будинку по вулиці Пирогова не назвали. Отключен по причині падіння давлення, коли проводилось планове технічне обслуговування. Зафиксировано было. Вопрос решается. Вчера наши работники приезжали снова, пытались работать, провести, но было препятствие от жильцов. Мешканці будинку зазначили, якщо в найближчий час постачання газу не відновиться, вони будуть влаштовувати мітинги та перекривати дорогу. Як відомо, нещодавно Деснянський районний суд визнав відключення блакитного палива Чернігівгазом по проспекту Перемоги 143 неправомірним. Відключення відбулося у листопаді минулого року. Тоді оселі мешканців залишилися на 6 днів без газу після їхньої відмови від встановлення загальнобудинкового лічильника.